чемною дівчинкою була? Мамі помагала? Да. Добре, тримай від Миколайчика подарунок. Семирічній Діані та 9-річному Денису приніс подарунки Святий Миколай. У пакунках – солодощі, пластилін, лялька, олівці та альбом-розмальовка. Останній – із улюбленого мультфільму Діани. Особливо цупирку, там такий смисний, коли падає. А ти чекалася того, Миколайчик? Да. А як довго ти його чекала? Дуже довго. Подарували саме те, чого хотіли, кажуть діти. Це дуже хороше. Я давно не було карандашей. І розукашку, у мене давно не було розукашок. Брат із сестрою у Святого Миколая вірять та щороку чекають у гості, каже бабуся. Вони дуже чекали. Мене все время спрашивали, коли приїду. А вони взагалі вірять от в чудо? Да. Очень вірять. Вони пишуть письма, що подарить. Пані Вікторія – одна з помічниць Святого Миколая. Щодня розвозить десятки подарунків малечі. Мене наповнює радість і щирість, що я зробила трошки дива хорошого для цих дітей. Ну, є, де дітки трошки засмучені, і тоді ми їх заряджаємо емоціями і даруємо їм відчуття свята, уваги, щоб вони розвеселити їх. Серед таких діток – 11-річний Макар. Ти чекав на Святого Миколая? Ні. А ти віриш у нього? Завжди очікую новий альбом. Я дуже люблю малювати. Мама пояснює, Макар подарунки любить, однак останні 2 роки радіти їм не може, бо війна. З початку цього воєнного вторження він дуже не може зрозуміти, чому повинно веселитися і так далі. От йому це дуже важко прийняти, що десь хтось з дітей може не отримувати щось, а йому приносять. І він це так дуже переживає. Втім, подарунки Макар не лише любить, а й дуже цінує. Он очень бережно относится ко всем подаркам. У нас все его альбомы, скажем так, с 3 лет, как научился карандаш держать, все его рисунки, которые он учился, все это собрано в альбом. Но если с чего-то он вырос и понимает, что он уже это не увлекает его, он просто, мам, давай отдадим другим деткам. Сотні дітей отримали подарунки завдяки акції «Миколайчик про тебе не забуде». Волонтери влаштовують її вже 14-й рік підряд. Ми вітаємо дітей з багатодітних родин, діток з інвалідністю, діток з малозабезпечених родин. В 2021 році ми привітали 2073 дитини. У тому році в нас була приблизна кількість 1000 дітей. У цьому році ми намагаємось також охопити 1000 дітей. До акції щороку долучаються десятки волонтерів. Подарунки збирають ледве не усім містом. Усе це, аби до кожної дитини завітав Святий Миколай. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».